Балаклея наша. Є. Чек. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дві красотянка, ти що? Да ну на! А вот читай. І вам слава сині гори, кривою окутні. І вам лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.